Зараз трошки поговоримо по теорії, а потім перейдемо до живих демок. Я відразу наперед вибачаюсь, це в мене плата для пайки, і вона не дуже восприймає оці всякі піни, тому що там, ну, типу, блокова по золото, то трошки треба буде по цього піднажати їх, коли буду вже, ну, переходити до живої демки. Так, тут видно, видно, да? Тема в мене називається PyNet, або як використовувати MicroPython і PyBoard для того, щоб завойовувати світ. Але завойовувати світ ми не будемо. Не будемо розвивати ніяких штучних інтелектів. І взагалі, ну, типу, моя особиста думка, що писати штучний інтелект на Python, то є дуже погана ідея, тому що динамічна типізація в даному випадку може тільки спрацювати проти нас в майбутньому. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо, в принципі, говорити про, ну, базові речі інтернету речей, що це таке, і нафіга нам треба знати всяку фізику, математику для цієї фігні, що таке MicroPython, що це за маленька така фігнюшка, яка розмірами менше, ніж сірниковий коробок, і покажу кілька демок, розкажу, як ви можете, якщо ви захочете цим гратися. Де можна в інтернеті демки познаходити і погратися, типу, як з реальним бордом. От, і покажу, ну, такі мінімальні речі, просто я не зможу розшарити консоль, тому що на цих, ну, типу, щоб підключити PyBoard до цього компа, мені треба встановити, ну, сторонні драйвери, мені ніхто цього не дозволить. От, то я просто буду шарити консоль з Linux через камеру. Це, ну, типу, епічно буде, я так підозрюю. А що таке інтернет речей? Це така штука, про яку всі говорять, і, ну, типу, і кожен має про то свою думку. От. І дуже часто буває, що під інтернетом речей розуміють дуже якісь вузькоспеціалізовані речі. Наприклад, розумний будинок, от інтернет речей — це розумний будинок. Все інше — то фігня на постному маслі. Да, або там інтернет речей — це коли там в тебе метеостанції, в тебе є там прийомники, дякую. В тебе є там всякі прийомники, і, ну, типу, в тебе там здоровезна мережа і тому подібне. Да, насправді, і ще дуже часто говорять, коли питають там, що таке інтернет речей в людей, от вони кажуть, ні, ну коли це дуже багато девайсів підключено до інтернету, і вони там між собою спілкуються. І це, мабуть, найбільша помилка, тому що слово інтернет в вислові інтернет речей означає комунікацію між. І, ну, типу, інтернет в інтернеті речей не має ніякого відношення до реального інтернету. Да, тобто це просто connection. Саме яскравий приклад, уявіть собі, що у вас є дома той самий, візьмемо, розумний будинок, ось, і у вас вдома є будь-який там Arduino, PyBoard, Raspberry Pi з сервачком, який збирає дані, і ви напряму коннектите через кабель або через там внутрішній Wi-Fi з усіма девайсами в вашій квартирі, і, наприклад, збирає температуру, вологі, ще там щось, і просто збирає ці дані. Все, це інтернет речей. А більш такі продвинуті речі, які, ну, типу, де ми користуємось в реальному житті, от, це там дуже зручна штука для лінивих людей. Це мультиварка. Самий простий приклад — мультиварка підключена до інтернету. Це насправді не смішно, це насправді так і є, і це, ну, типу, і це вже кілька років на ринку є. Ти просто зранку йдеш на роботу, кидаєш все, що тобі треба, в мультиварку. Ось, і вечором, коли йдеш з роботи, ти просто на смартфоні кажеш, типу, включи там таку-то операцію, і поки ти доходиш додому, тебе мультиварка вже працює. Та, тобто, ну, типу, оце насправді інтернет речей. І є насправді дуже, дуже багато варіацій, але є 6 основних підходів до інтернету речей. Будь-що, будь-ким, будь-звідки, будь-де, будь-як. І я щось пропустив. Або я з чимось назвав. Тобто, ну, типу, це насправді будь-яка комунікація між речами. Я насправді дуже хотів вставити сюди картинку, там, де два крісла матюкаються, і написати інтернет речей, але так як це шариться на весь YouTube і нема в нас цензури, то ми про це говорити не будемо. Тобто, нічого, ну, типу, нічого такого надприроднього в цьому немає, і після того, як це стало трендом, і всі, хто, кому не лінь, вже наспекулювали на цій темі купа бабла на тренінгів, вже трохи це подутихло, і, ну, типу, як з любими технологіями буває, воно перейшло на цей, ну, звузилось до тих людей, кому це дійсно цікаво. Інтернет речей, насправді, це крута штука, але
Вам реально треба знати математику. Ну, хоча б базу. Я розкажу на що і для яких цілей вам це треба знати. Вам треба знати фізику. От. Вам, скорше за все, треба працювати паяльничком. І якщо у вас нема з цим досвіду, то вам буде больно перших пару раз, коли ви припечете не пін, це не connection, а руку або палець. Це больно. І так, да, вам треба знати математику. Да. Для чого? Да? Перш за все, да? Давайте, типу, це взагалі базова річ, яка в інтернеті речей зустрічається постійно. Навіть не в інтернеті речей, а в робототехніці, в будь-чому, де вам треба руками відсилати якісь сигнали і їх приймати. Є два види сигналу. Аналогові і цифрові. Всі знають, в когось є аналогове телебачення, в когось є цифрове. І непонятно, ну, типу, як воно там працює між собою. От. Ну, хтось знає, хто не знає. Так от, аналоговий зв'язок, аналоговий сигнал, перепрошую, це сигнал, який передається хвилин. Тобто, візьміть самий простий, тобто є електрика. Да, і ви можете зробити так, щоб ну, частота коливання, да, хвилі в кабелі була різна. Ви можете контролювати її, розширяти, збільшувати і тому подібне. Але вона непреривна. Яскраво, ну, майже все в нашому реальному житті – це аналогові хвилі. Да? Тобто це аналоговий сигнал. Всі оці радіочасті, ну, типу, оці сигнали, які, ну, навколо нас, а навіть з таких механічних речей, візьміть, для прикладу, механічний годинник. Механічний. Не кварцевий, а механічний. Як в нього стрілка рухається? Постійно, непреривно, повністю. Тобто вона рухається, і всередині є коливання маятника, да, який це все рухає. От, якщо брати кварцеві, там трішки там така, ну, типу, мержована схема, тому що там є оцей кварц, який теж коливається, але він, ну, типу, коливається, і він видає електричні коливання. І воно із-за того, що воно там якийсь момент часу просто тикає один, перестає тикати. Один, тобто він якийсь певний момент часу посилає фактично одиничку на годинник, і ваша стрілка в кварцевому годиннику ось так рухається. Да? Тобто тут уже є як цифровий зв'язок. Що таке цифровий, ну, сигнал? Це коли ви передаєте не хвилю, а просто пікову точку. Є сигнал, нема сигналу. Да? Послали одиничку, є сигнал. Нема одинички, нема сигналу. Да? Тобто висилаєте нолі. Так само ми будемо робити і тут. Да? Тобто ми хочемо послати якусь інформацію, ми посилаємо туди одиничку. Ми не хочемо нічого, наприклад, треба, щоб загорілася лампочка, ми посилаємо туди одиничку. Якщо треба нам посилати сигнал, ну, через аналогові якісь порти, нам треба посилати хвилю, от, і ну, типу, вказувати значення для хвилі. Да? Тобто, чи це буде висока, чи це буде низька. Наприклад, якщо у нас є 5-вольтний роз'єм, і ми через нього хочемо посилати дані, ми можемо послати 5 вольт, можемо послати хвилю 3 вольт. Можемо послати хвилю, яка з 5 вольт буде зменшуватись до 1 вольта, і в нас наш діод буде помаленьку стухати. Да? Тобто, але це ми робимо напряму. Через цифрові порти ми можемо це емулювати. Як це, ну, типу, як ми це будемо робити, я розкажу трішки пізніше. Яскраві приклади. Аналоговий зв'язок. Просто кабель для телебачення. Коаксіальний, звичайний кабель. Чому аналоговий зв'язок такий непопулярний зараз? Тому що хвиля, да, от вона йде постійно безперервно, і якщо в якийсь момент на цю хвилю буде впливати інше магнітне поле, будь-що, да, хвиля і сказиться. Всі пам'ятаємо, хто в кого там в дитинстві був такий старий добрий телевізор з опукла ЄЛТшка, да, і такий сигнал дуже часто бувало, що білий шум такий. Ви дивитесь телевізор, так, шум, десь сигнал збився і цього. І на екрані, да, на зображенні всякі такі перешкоди з'являються. Да? Оце саме є перешкоди до сигналу. От. В якийсь момент почали робити цей коаксіальний кабель, придумав якийсь дуже грамотний чувак 100 років, 500 назад. От, його фішка в тому, що він загнаний в три шари, і він, ну, типу, ось це бачите, ось тут. Це таке як екранування, от, яке, власне, забирає на себе більшість перешкод. Да? Тобто, чого аналоговий зв'язок там, в нашому там, 5 років назад краще, ніж 10 років назад? Тому що кращі кабелі, краще екранування. Да?
Але все ж таки, все рівно, якщо є сильне джерело якесь перешкод, все рівно ви будете бачити перешкоди на екрані. Ось. Як відбувається, от візьміть, будь ласка, нам треба вислати цифру 3. Ми через цифровий зв'язок, через аналогове, ми просто кажемо хвилі, типу, ти будеш троєчка. І вона собі так пішла. Як це зробити через цифровий порт? Ми беремо тройку, цифру, яку ми хочемо вислати, переводимо в двійкову систему, розбиваємо на ноліки і одинички. І, наприклад, в залежності від того, який в нас розряд числа, чи це буде там 4 біти, чи це буде 6 біт, чи це буде 8 біт. От, чи це у нас буде 4 нолики одинички, чи 6, чи 8, ми на кожен порт відсилаємо певну цифру. Тобто в один момент часу, коли ми на наші піни, от, наприклад, у нас є HDMI, у нас є 8 цих, у нас є 8 виходів. Ну, 8 там ще є фіксуючі, ну, візьмемо, наприклад, у нас є 8. Ми можемо послати здоровезне число в один момент часу. А можемо одночасно посилати два числа по чотири піна, два менших числа. Да? І ми в один момент часу просто можемо, розбивши число, перевівши в двійкову систему, і ми, наприклад, якщо це в нас число 4 біти 1010, то ми на перший пін посилаємо сигнал, на другий ні, на третій посилаємо, на четвертий ні. От так ми в цифру переводимо. Є дуже багато перетворювачів, які перетворюють аналоговий сигнал в цифровий, це типу оці стандартні, оце кабельне телебачення і тому подібне. От, фішка цифрового сигналу, то що його можна кодувати і відправляти куди хочеш. От, і отак насправді зараз відбувається. Ну, типу, саме яскравий приклад перетворення цифрового в аналогове і навпаки, це наушники. Да, тобто ті, що звичайні, ми просто цифру приймаємо, перетворюємо і перетворюємо в коливання електричного струму, який декодується наушником. Ну, як декодується? Там просто здоровий магніт, і є сигнал, віддалилось. Якщо віддалилось, забрали дифузор на себе. Нема, ну, типу, перестав, відпустили, воно бамкнуло. І отак дуже воно дергається, і власне так відбувається звук. О. Або так само цей самий, в кого там телебачення, інтернет, ну, в основному телебачення, да? Тобто є спеціальна декодерна установка, куди ми підключаємо наш кабель. Ну, і весь дек, ну, типу, самого коаксіального кабеля ресурс дуже великий, і там бочком відсилають кодований цифровий сигнал. Він дуже маленький, стислий, і там 100% перешифрований, і він просто розшифровується і передається вже через HDMI або якісь інші виходи на цей на телевізор. Да? Ну, типу, таких прикладів насправді можна зробити дуже-дуже багато. На що вам треба знати фізику, щоб вижити, коли ви щось робите? Дуже прості такі речі. Якщо ви не знаєте якихось там, ну, не треба знати там адську фізію. Треба знати взагалі базові підходи там електроніки. Треба як мінімум сісти і змогти на калькуляторі підрахувати, який резистор якого опору вам треба, для того, щоб вас не погоріло. Ну, типу, цього мені один товариш розказував, що він Ардуїнку спалив, тому що він туди кинув трошки більше міліампер, ніж вона розраховувала на то, або хтось втикнув 12 вольт. От, або там є ще така штука транзистори, це така штука, коли ти можеш керувати напруги. От. І там теж не розрахував, не той взяв, спалив цей. Тому теж, ну тут буквально базові знання, хоча і без них зараз в нашому світі можна обійтися, тому що так, беремо резистори з такими-то, ну, типу, з такими-то малюночками, і люди просто йдуть і купують такі резистори. Да? Тобто, ну, можна просто зробити щось по конструктору, для цього не треба взагалі, ну, типу, якихось великих знань. О, для того, щоб погратися, для того, щоб випустити щось продакшн, вам все рівно треба паять, вам все рівно треба розуміти, навіть яку ватність паяльника треба вибрати, щоб ви собі не, замість того, щоб не припаять діод, не пропалили повністю цю плату. Ось. Вам треба знати числа, математику, для того, щоб вміти конвертувати правильно числа. Розуміти, яку базу вам треба для числа. Чи це, ну, типу, чи це вісімкова система, чи це десяткова, чи шістнадцяткова. Тобто вам треба це все розуміти і знати, як це відбувається. От, ну, буду показувати приклади, розкажу. Логічні операції. Хто вчив на першому, другому курсі алгебру, логіки, дискретну математику? Там вивчали звичайні бінарні і унарні операції. Ну, нам треба бінарні операції. Така, ну, сама крута штука називається, я буду показувати, що це таке, називається кон'юнкція або логічне і.
Тобто, коли ви там програмуєте, ну зараз це вже ніхто не використовує, колись, коли там на асемблерах кодили і тому подібне, то там це просто було must-have, тому що якщо ти не зможеш побітове зміщення організувати в пам'яті, ти не зможеш нормально робити якісь математичні операції. А всі математичні операції там через побітові зміщення робляться. О. Знаєте це, вам легше робити якісь прості речі. Не знаєте? Користуєтесь тим, хто вже щось написав. Оце буде яскравий приклад. Для PyBoard ще нема підтримки оцього LCD-екранчика. Я писав драйвер для нього сам. Ну, типу, по адресам, я буду розказувати, як, ну, типу, показувати код, який це все робив. Ну і, блін, математика це круто, насправді. Що таке MicroPython? Десь, я не знаю, може років 4 назад. Один чувачок. Я так підозрюю, що він сам з Австралії, тому що він дуже часто виступає на австралійських пайконах. Хоча не факт, може він любить літати. Поняв, що йому треба для якихось певних внутрішніх цілей Python. Десь так само, як відео десь збрело там голову, що йому треба Python, так само збрело голову, що йому треба MicroPython. От. Він взяв за основу третій Python. І на основі його написав, ну, він повністю його переписав. Тобто він взяв основні стандарти, там, NordPython, от, для третього і переписав його. Чого не використовувався CPython? Хто хорошо шарить в тому, як працює CPython на рівні пам'яті, той знає, що там дуже багато чого зберігається в оперативній пам'яті. Дуже багато. Тобто ROM там загружений, рамка там загружена ну, повністю на, ну, скільки можна загрузити, стільки ми і грузимо. Да, там, та сама віртуальна машина, вона, блін, може собі зараз зрубати і від'їжджати скільки треба. Базові числа там 256 від 0 до 255, да? Зарезервовані і зберігаються постійно в пам'яті. Якісь певні логічні математичні операції зберігаються в пам'яті. І це все зберігається в оперативній пам'яті. Да? Тобто це ну, типу random access memory. Для мікроконтролерів це не підходить, тому що там ромка дуже обмежена. Рамка дуже обмежена. Да? Тобто вони мають дуже обмежену кількість пам'яті і всередині. І, ну, і максимально треба то все оптимізувати. Тому вони поскидали все на ROM. Да, тобто read-only memory це, ну, типу, фактично якась там впаяна флешка всередині, куди ви все затикнули, воно там зберігається і нікому не мішає. І воно там оптимізовано, і там все чітко. От. MicroPython може працювати на залізі, в якого 8 кілобайт оперативки. Тобто, фактично, MicroPython може запускатися на машинах, які існували 20 років назад. Навіть більше, 25. 20 років назад вже були, мабуть, ці. Мегабайт. Да, вже мігабайти були. 25 років назад. Да? Тобто були такі ці сімки з двома М. Та реально 8 кілобайт, 20 кілобайт, такі от огроменні на компах. MicroPython треба операційна система. Він реалізований так, що він може сам оброблювати більшість речей, більшість функцій, які є в операційній системі. Да? Тобто, якщо взяти цей самий PyBoard, то в нього я на вас наведу. Хай люди знають своїх героїв. То в нього на борту тільки MicroPython. Все, там нічого немає. Як це забезпечили? Просто він цей чувак до MicroPython докрутив обробку переривань. Він докрутив до нього REPL, це типа там лупи. Ну, коротше, це вся там чотири, я не пам'ятаю, як воно правильно розшифровується, там чотири кроки, як ну, доступатися до даних. От. Взято з ліспа, і взагалі цей чувак дуже багато що з ліспа позаимствував. От, в такому плані. Дуже багато батареїк пітонівських, ну, модулів портовано. До більшості з них додано U. От, щоб, ну, типу, distinguish between цих всяких штук. Він додав UPIP на PyBoard. Тобто, якщо ви зможете, ну, типу, фактично на будь-який метал, він додав це в MicroPython, sorry. Тобто, якщо ваша залізяка, ви на неї поставили MicroPython. Ви навіть MicroPython, до речі, можете поставити на кол. Блін, забігаю вперед. Ви свою железяку підключили до інтернету, ви можете через UPIP інсталити додаткові модулі. Так як там немає шела всередині, бо там немає операційної системи,
Він зробив дуже геніально. Він його зробив модулем, ну, типу, переписав повністю як модуль, який ти імпортиш. Ну, на Python це так само працює, просто на Python скомпілений Python, ну, типу, Python-ський файл, як цей, як екзекутив, ну, типу, як виконаваний. Ось. А тут він просто повикидав все лишнє і сунув все. Він додав Async.io. Там реально є підтримка Async.io. Хороша, правильна, і це буде дуже корисно для цих, для IoT такого православного. Коли ви берете якусь борду, вішаєте на неї сервачок, який приймає всі дані, а потім, ну, типу, або роздає. Да? Тобто це, ну, типу, централізована система доступу до дан, доступу і обробки даних. От. Без асинхронності, ну, типу, колись ми страдали дуже сильно. Колись оці перші речі, які писались на звичайних контролерах, да, потім оці конструктори Arduino, які полегшили всім життя, але там теж не було цього. Теж не було, ну, типу, навіть конкуренції всередині. Ну, типу, взагалі про асинхронність ніхто не мріяв, тому що ти не можеш комусь віддати контроль на якийсь певний період часу, тому що ти, ну, типу, контроль в один момент часу може мати одна ця, ну, типу, хтось один. Ось. Так, там є своя файлова система, і на базі якої ви можете писати свої файлові підсистеми. Знову ж таки, в інтернеті речей дуже багато, дуже великі, блін, я забув все слово українською. Велика увага, дуже велику увагу поділяють обробці даних і зберіганню даних. І дуже часто так буває, що у вас дані можуть приходити в різних форматах через те, що, ну, різні всякі датчики, да? Тобто датчики заміру води, датчики заміру цього, вони в різних, ну, типу, в різних даних там вам приносять, вам це все треба оброблювати, якось зберігати. От. І віртуальна файлова система дозволяє якось вам створити якусь підсистему і, ну, типу, ці дані якось менеджити в залежності від того, які вам дані прийшли. От. Можете зберігати взагалі все, що там хочете. Можете писати свою операційну систему мінімальну, яка буде там щось робити, типу операційну систему. Меседж брокерінг є дуже хороший, тобто можна працювати з цим. Є серди, тобто MicroPython запускається на Raspberry Pi, MicroPython запускається на, ну, навіть тут Cortex M3, здається, це Dual Core. От, я не пам'ятаю, треба подивитися. Є, наприклад, Orange Pi, там вообще квадкори. Всякі, блін, що там є, Banana Pi, Orange Pi, Raspberry Pi, да? Тобто там кортекси вже 5 і 7, ну, типу, 7 краще за 5, 53 краще за 7. Ну, там теж є 4 ядра, 8 ядер, то там можна, ну, мультісрединг працює, і тут він теж працює. Чого тут мультісрединг працює, а не працює в C-Python? Гвідо сказав дуже просто, C-Python не серед цей. Тут, ну, типу, переписано достатньо класно. Як саме він це робив, я ще туди не, ну, типу, свої шаловливі пальчики не запускав. От, але він каже, що, типу, там, ну, типу, там класний мультісрединг працює так, як має бути. От. Свої бібліотеки. Тобто є бібліотека PyB для, ну, типу, для роботи з PyBoard, і просто машини, якщо ви запускаєте його на інших бордах. Підтримує дофіга всього. Там в нього такі здоровезні списки. Він навіть підтримує браузер. Я буду зараз показувати, хто знає, така система емуляції CPU, Unicorn є. Я буду зараз її показувати, і вона на Unicorn працює. MicroPython поставлений на Unicorn. От. І хто там мега-мега IoT-шник, то він, в принципі, все це знає, але менше з тим, MicroPython майже портований на Zephyr. Ну, це теж така операційна система крута. От. Трошки демо. Да? Тобто це Unicorn. Зараз ми... Так. Python Unicorn. Вот. Що в нас є? MicroPython Unicorn. Все, ми можемо тут. Давайте ми семпли вибрати. Я буду вам семпли вибрати самі прості. Срібно я це все буду показувати на реальній машині. Запустили і дивимося сюди. Він реально імітує. Не видно вам? Видно. Має бути видно. Він реально імітує роботу самих базових речей на пайборді. Що він робить? Просто... А, так, да, в нього ж є внутрішній таймер і внутрішній годинник в пайборді. А, це про пайборд, я буду розказувати сьогодні. Знову забігаю вперед. Візьмемо, наприклад, сервомоторчик, додаємо сюди серво, вот. І кажемо, що... Зробимо меншу паузу. Давай крутони мені до 90 градусів.
Він дуже довго думає, хоп, перекрутив, хоп, подивився. Поміняй мені назад. Він повернувся. Да, тобто тут можна гратися з мінімальними речами просто для себе, щоб подивитися, чи воно вам канає. Да, тобто можна підключити зовнішню ледку і пін лед загорись. Все, загорівся. Да, до речі, про резистори і про землю. Якщо ви знаєте фізику, то ви заземляєтесь. Якщо ви не знаєте, то ви горите в аду. І чим з більшими напругами ви працюєте, тим скорше ви сюди попадете, якщо ви не знаєте фізику. Так, є ще типа потенціометри, але ну, ползунки. Це, звісно, все хорошо, але є ще така штука, як, ну, типа MicroPython Live. Да. MicroPython Live. Це така штука, коли ви... Що вони зробили? Вони реально... Ні, стоп, не то. Вони реально підключили реальний PyBoard, всунули в microSD-карточку, підключали куп там сервомоторчики, там LED-и, ну, типу, екрани. От, і ви можете вибрати екзампл і запустити. Якщо ви дуже везучий, от. А там є дуже такі членовредителі, які запускають там адські алгоритми і ну, воно стопається. Ну, якщо ви дуже терплячий, ви реально можете почекати і на то все подивитися. Так, чекай, чекай. Так, так, так. Оце зображення, воно лайв чи ні? Так. Да. Так, а що, якщо там хтось щось запустив, тобто... А він, ну, внутрішня пітонівська операція, яка нічого, ну, типа, нічого з PyBoard ніякого аутпута не видає. Да. І то, типу, їх там киляють, от, але ну що ти з ними зробиш? Ну, от такі от говнюки є. Ну, признайся, чесно, ми коли малими були, ми теж любили ну, займатися таким вредительством. Заходить на лайв, типа, і штопить машину. Ну, це, звісно, ми навіть не думали, що так можна робити, чи на компі не було. Нема дзена. Імпорт ZIS не працює. І я очікував, що хтось скаже, що можна нічого не, ну, типу, робити все, що хочеш. О. Оптимізовуйте ваш код, тому що у вас завжди є обмежений час. І, ну, типу, у вас є, скажімо так, обмежені ресурси. Це вам не PC. Це вам Google Chrome туди не поставиш. Тобто тут треба боротися за кожен біт, якщо ви ну, робите якусь штуку і вам реально критично, щоб дані дуже швидко приходили і оброблювалися. Ну, синтакс CIS. Зараз ми проглянемо, коли будемо вже, ну, типу, буду показувати лайв-демки на цьому, на PyBoard. Що в нас є, от візьмемо от, оцього красавця маленького, якого я виграв на мюнхенському пайконі. От, виграв його дуже цікаво, я просто, мені там чувак один зі штатів задав питання, чим відрізняється URL parse від цього URL спліта. Там різниця в тому, що URL спліт не супортить одну RFC-шку для цього, для парсення урлів. От і все. Ну, типу, так просто совпало, що я перед тим, ну, типу, дуже активно працював з тими штуками. І там, типу, URL, ну, типу, він не супортить якусь, типу, базову якусь, не базову, а якусь таку мега... штуку, яку зараз ніхто не юзає, і типу, нафіг вона ніколи не впала, і там на один елемент менше. О. Що в нас є всередині? У нас є для цього, для microSD-шки порт, куди ви можете запхати, ну, ну я 256 не пробував туди запихнути, але 32-шка працює нормально. От. І 64-ка теж. От. На що це треба? Наприклад, ви можете, ну, типу, ви туди можете скидувати всі дані, ви туди можете поставити якусь свою VFS-ку, ви можете туди фігачити аудіо, і це ви можете на базі цього зробити аудіосистему. Ви можете на базі цього можете зробити ну, абсолютно що хочеш. Там є трьохосєвий акселерометр. Там навіть є екзампли, я попробую їх ну, типу, сюди залодити. Інтенсивність леда міняти в залежності від того, ну, типу, є 4 леда, кожен можна, можна ну, запалювати попарно в залежності від того, яка вісь, і міняти інтенсивність в залежності від того, який кут нахилу.
І це всередині тут вбудоване. А нафіга воно треба, я поки не знаю, лучше вони на Wi-Fi модуль втулили, але менше з тим. Мегабайт ромки і 192 кілобіт рамки. Це на цьому, на борту, що у вас є. Ну, щоб ви собі розуміли, да? Тобто у вас цілий мегабайт для того, щоб туди позапихати ті дані, які вам треба, і всього-навсього 192 кілобайти. От. Так, це, ага, тут М4. А ні, тут, мабуть, все-таки М3, бо це 1.0 PyBoard, а на 1.1 вже М4. Ну, коротше, там типа, більш шустріший. От, ну, 168 МГц, ну, звісно, не так же шустро, як би хотілося, але менше з тим. Ну, типу, для нього там штучний інтелект піднімати не буде. А, там є real-time clock, от, і в нього є там мінімальний сейв, якщо пропала батарейка, він ще деякий час буде годинничок рахувати далі. Ну, от. Дофігіще пінів просто. Ну, от, якщо так придивитися, то тут є, коротше, щось 32 стандартних діджитал, 16 цього. Це просто тільки мріять міг на Ардуїнці, що може бути стільки портів. І є ще перетворювачі аналог to digital мінімальні, тобто ви можете з аналога втопнути в цей перетворювач і з нього на вихід вже мати цифровий сигнал. Ну, ну і на борту MicroPython. Так, як ми зараз будемо організовувати вам демку, можете підходити, я буду показувати код. Так, я зараз, я, мабуть, перестану шарити скрін, тому що в тому нема зараз великого сенсу, я хочу бачити, наскільки добре. Наскільки добре видно. Так, а ви, ну, підходьте, ви можете... Можна підсідати. Да, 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 конечно. Так, як... Конечно, ще тут місце. О, да, лампочки, як всі кажуть. Ну, типу, така проста система, ну, типу, побудована. Кажу, оці всі всякі штуки, їм по кілька років, вони вже там трошки підокислились, і для того, щоб нормально завантажити дані, я роблю отак. Я їх просто підгнаю. Виньте хтось з USB-порта і засуньте цей. Цей? Да. І засунь. Тут напише Python Community, яке дергається. Я не знаю, чи ви це бачите. От. Mm-hmm. Це анімашка, я код зараз покажу, як вона працює. От. А тепер... Десь я збив програму, да? Зараз хвилю. Так, ще раз. От, у нас він там помаленьку дергається. Знову ж таки, ця штука називається потенціометр зі змінним цим. Його основна фішка в тому, що він фактично це плаваючий резистор. Який колись, хто фізику в школі вчив, були отакі здорові потенціометри, які отак робили. Ну, типу, що робилось, це просто така здорова катушка, по катушці проходить ток, а ви, типу, читите. Ви просто кажете, що... Зменшуємо довжину, типу. Да, ви зменшуєте довжину, і ви, типу, напругу берете раніше або пізніше. Та? І, тобто, тут абсолютно та сама система. Yeah, тільки там просто... Mm-hmm. Та, ну, потенціометр це називається. Потенціометр? Угу. Я називаю змінним резистором. Своя рука владика, як то кажуть. Ну, з таких, типа, теж, з демо-тайма, що можна зробити, натисні хтось у цю кнопочку. Яку? Під червоним цим. Да. От, тобто нормально приймаються сигнали, ну, типу, зажми. Що вони там пишуть? От, нормально приймаються сигнали. Колись, мабуть, підносить до екрану, бо що робиться? Вже нічого. Вона дуже швидко. Перпендикулярно над екраном поставлена. Отак? Ні, над екраном. Отак. Але що, воно видно буде? Ще поляризатор є, тобі треба подобрати угол. А, так. Ну, можна вже віджати. Щоб люди ще, да. Ну, типу, якщо... Ти нажимаєш, воно рухається. Я зараз код буду показувати і це все шарити на всіх. От. Ну, це, типу... Да, хтось там хоч питає? Сорі, а екран синій чи сірий? Екран синій, синіми буквами по синьому екрану.
Ну просто якщо б він був сірий, можна було підсвітку виключити, і там було б видно чорні букви на ньому. На жаль, я можу попробувати зараз, чи там в когось є 5 вольт. А, ну так, звісно. Якби зараз когось було 5 вольт, я б зараз крутанув на вищих всіх. Є 5 вольт? Так. Поїздка. Ну зараз буду читить. Батарейки в телефонах прогрілися. Ну тут о, видніше, так, да, але це чудово просто. Це не дуже чудово, тому що я трошки читаю і я забираю ток з USB-порта. Натисніть мені, будь ласка, на цей, на кнопочку. Так, звісно, один разочок. Один разочок. Один разочок. Чик? Хорошо. Ну, бачите, із-за того, що ЛСДшка трошки не так, ну, типу... ЛСДшка це не так. ЛСДшка, так. Ну, тут є ефект ЛСД, якщо затиснути, то буде шлейф. Ну, натисни. Звісно, зараз, секундочку. Ну, є такі трошки, а тепер, стоп, ні, ще нажми. Ти ж лови. О. Ну, бачите, такі є трохи ефекти з ЛСДшечки. Вот. Тепер, тепер я зараз знову шарю скрін і так, зараз. Тому що на обличчі орієнтовано і має показувати, як в дзеркалі. Так, я зараз зроблю таку штуку, я щось раніше не додумався. А, я цей, SSGuest, ненавіжу цю мережу, вона не працює. SSGuest мені каже, якщо не дай Бог там мене замідав. Secure логін на SSGuest не можна. А SSVS мені підключить. Я просто хочу зараз перекинути файли з тим. О, а чого мені перекидати файли, якщо я можу підробити хтось в USB-шку? Там можна? Дуже далеко. Закриті? Так вони ж типа ти не можеш нічого туди записувати. Ну. Зараз я спробую. SSVS-ка не канає. Emergency Mobile. Давай я Mobile. Ну як костиль можна, типу, з цього компонента цей контур, з цього компонента цей. Можемо попробувати сюди ночі. Так. Все закінчилось. Сорі, ми в нас тут юні забрали. Ми ще погрізли дротик. Да. Зараз я одну таку штуку. Я зараз розкажу. Покемон? Це типа тамагочі, яке не гадує, коли ти відкрито дуже багато вкладок. О, толковий. Кого він не гадує? У мене він був умер просто. Так, ми зробимо ось. Стоп, сорі, я собі відправлю. Що таке, що якийсь центраз? Це звичайно Ubuntu з третім гномом. Кажу надзвичайно. Це Ubuntu з третім гномом. Ну, бо тому що всі нові Ubuntu будуть з третім гномом. Так ти маєш це 17.10 в тебе? Ні, 17.04. Не така вже й нова, я поняв. Лаша. Ні, я просто бачив 17.10 з гномом. Там трошки не такий вигляд. Там вони зробили гном схожим на Unity, щоб, ну, мабуть, користувачів не лякати. Господи, не дай мені сили перейти на 7.10. Так, зараз я тоді вирубаю камеру, знову шарю екран і презент десктоп. Мені зараз прийшов імейл, я зараз покажу файл. Ну, тобто, як виглядає цей? Коли ви лоадите... Серйозно. Документс. Коли ви лоадите, ну, взагалі, який підхід, ну, типу, який принцип роботи? Принцип роботи перший – це ви просто підключаєте PyBoard до компа, відкривається, типу, як флешка, ви можете туди закинувати питонівські файли, ви маєте обов'язково відредагувати main.py файл, да? І після того, як ви відключите флешку, щось серйозне, якийсь WordPad мені хоча б дати, після того, як ви відключите флешку, і підключити живлення до цього, до PyBoard, воно автоматично запустить інструкції, які є в main.py файлі. Ось. Що в мене є? Я створив свій драйвер для цієї LSD-шки. От, блін, ще й без підсвітки коду, яка печаль. Назвав його H, бо так просто, тому що це, там в нього на борту контролер, H, що-то там. Хочете в IoT, привикайте до таких назв. От.
Ну і main файл просто що робить? Він, ну, типу, от візьмемо, наприклад, ну, типу, PyBoard модуль, імпортимо з нього пін. Пишемо піну, що ти пін x1, а в мене тут є, ось тут включено, ні, не тут. Не шарю камеру. Ну, я... Та ні-ні, все окей, видно. Я їм, вони бачать, це ви не бачите. Ну, ви бачите, тільки ви вживу то бачите. X1, ну я трошки поміняв, тому що цей, на X6, ось. Да, ось, або тут X1, ось, ну типу. Він потім внутрішню, цей X1 переведе в свій внутрішній формат. Ну, тобто, в залежності від того, на що ви скомпілювали. Якщо це PyBoard, він переведе в свій. Якщо це інша борда, він переведе внутрішнє, типу, адресація піна, ну, типу, так, як йому треба. Я кажу pin in, це означає, що я приймаю дані на цей пін. Pin out буде, якщо я відправляю через цей пін дані. Да? Тобто, там в мене є сервомоторчик, і, наприклад, якщо я хочу зробити свій джойстик на базі PyBoard, я виділяю окремий цей, окремий pin out на сервомоторчик, не на сервомоторчик, а на звичайний моторчик, моторчик зі змінним центром тяжесті. Ну, от. І коли мені треба включити вібрацію, ну, я просто посилаю одиничку, і в мене починають вони труситися. Pull up, це означає, що там дані витягувати з цього піна. От. Ну і що відбувається? Я там імпорчу модуль, я його просто... Звичайний Python 3 синтаксис. От. 16 – це довжина екрана, 16 на 2, дві лінії по 16 символів. От. Shift Display, там я покажу функцію, яка просто все, що є на дисплеї, повертає направо. Ну і pip delay – це просто, типу, почекати. Це не асинхронна, це синхронна операція. Тобто, поки delay не закінчиться, нічого не відбудеться. От, знову ресетую, знову вивожу, toLine 0, це, ну, типу, я перевожу курсор, це я теж покажу цю штуку. А далі, ну, while true. Дуже багато мов програмування і сучасного IoT зроблено так, що у вас є application loop, називається він main loop. І в системі, в main среді він зациклений. Тобто, поки ви запустили аплікуху, і вона буде фігачити, доки ви не закриєте вікно, або не за Ctrl-X, або не додасте якісь переривання. В Python цього, в MicroPython цього немає, тому що це дорого реалізовувати було. Ну, тому вони додали підтримку, ну, там є підтримка репла, там є підтримка обробки переривань. От. І все робиться на while true-шках. While true, зловили переривання, зробили break. Далі, ми ловимо value, тобто фактично це коли ми клікнули на оцю кнопочку. Да, клікнули на кнопочку, зловили value, кнопочка не натиснута 1, це означає, що є сигнал. Тобто, ну, принцип якій кнопки? Да, цієї. Поки кнопка віджата, сигнал нормально проходить. Кнопка зажалась, сигналу нема. Я перекрив доступ. Тобто фактично я розірвав коло. Є обернені кнопки, які є типу, постійно працюючі. Да? Тобто, це знаєте, як ці сенсорні кнопки. Тобто, їх не можна робити, щоб вони розімкнуті, а по натисненню зімкати. Так не працює. Тобто, це, я не пам'ятаю, як вони називаються ці кнопки. Вони завжди проводять струм, поки ти не натиснув на кнопку. Нормально замкнути. Ну, я не, блін, ребята, я не пам'ятаю. Я з теорією не дружу взагалі ніколи. От, звичайні перемикачі, вони вже працюють по-іншому. Вони по дефолту розмикають коло, ви їх включаєте, вони коло замикають. Дякую. Нормально розім. От. А видно, що ти недавно універ закінчив. Тепер подивимося на цей код. Дуже важко буде без підсвітки. Ну, ми попробуємо. Може в онлайн-редактор просто кинути? В хромі якийсь. О, точно, я ж можу онлайн Python редактор запустити якийсь і буде цього. Онлайн Python. Нет, репелить не хочу я. Во! Краса! Якщо я зараз... Ну, якщо це язик, ну, нічого не вийде. Для того, щоб ми зразу понімали, що відбувається, я вам отаку штуку включу. Да-да-да-да-да. Зараз-зараз, я вам все буду розказувати. Це фактично просто драйвер. В якому режимі він працює? Ні-ні-ні.
І так. Це, ну, типу, базові речі. Ці піни – це наші контрольні піни, які потім будуть перетворюватися внутрішні, це хардкодимо. Це просто назви. Вони додані для зручності, ну, тому що оця от, ця LCD-шка всередині, о, вона містить собі піни від нульового, від 1 до 16. Ось, тут є ідентифікація, тобто тут є імена. Ось, я тут покажу зараз. Ось, тут є імена, типу, окремі піни відповідають за екран, інші піни відповідають за підсітку, треті піни, там 8 пінів відповідають за дані, які передаються, от, і тому подібне. Да? Тобто, і вони всі мають імена. Да? Там DB0, DB7, да? Тобто ці, що в мене тут названі просто D, от, це database, ну, типу, фактично шина даних. От. Є підсвітка, це backlight, ось, backlight 1-2, це з два останніх піни. І є перші VDD-VO, це те, що за підсвітку самих буквочок. Да? Тобто це різні ці відповідають за це. А це зовсім голий дисплей? Там у нього абсолютно, якась електроніка є? Там є електроніка, там є чіп, який ну, отримує дані. От, я зараз про це буду розказувати, який отримує дані, і в залежності від того, які, ну, він дані отримує. Чи можна з якогось калькулятора зняти дисплей і тут там... Там в калькуляторі немає. Фішка в калькуляторі в тому, що ти окремо запалюєш. Там в калькуляторі фішка в тому, що у вас є оці лампочки, да? Ви на них просто подаєте сигнал. Дуже багато виводів. Да, там дуже багато виводів. Да. Не буде просто навіть стільки. Ні, це є так. Ці контролі називаються I2C, I2C, які просто зменшують вдвічі кількість виходів. Ну і фактично, якщо вам треба 8 виходів, ви через I2C даєте йому 4 входи і на виході маєте 8. Для калькулятора там, ну, типу, я не знаю, про які ти зараз говориш, сучасні якісь, може, калькулятори, ну, но старі. Ні, калькулятори там, на яких просто є, ну, просто прихувати сірий LCD-шку. Ну, так там цей, там контрольні оці штуки. Я розбирав, то там контакти через якусь гумову шинку, ну, буквально шинку, якусь гумову фігню. І, ну, тобто замість цих пінів просто гумова провідна фігня якась. Ну, так це ті самі будуть, ті самі провідники. От, єдине, що там кожен провідничок відповідає за запалювання свого кусочка на екрані. Да, тобто, більше оце, контактів, так? Да. І виходить, що там фактично тобі треба самому кидати, ну, типу, живлення на кожен контакт. Тут так само. Тут, щоб ви розуміли, от я зараз покажу на камері, і ви можете трошки піддивитися. Десь пішов, не так, десь, о, не поняв, я десь щось нарушив, я десь щось забрав, ага, ні, тут все правильно, тут все правильно, тут все правильно, тут все правильно. Тобто ти не паяєш, так? А, що? Ти не паяєш, ти його так вставляєш просто на тим часом. Ні, це, ну, типу, це спайка. Я тут спаяв, а тут не треба, але коли ти, ну, в реальне життя його хоч втілити, то тобі треба паяти. Просто якби ти спаяв, то, мабуть, я не було б цих кругом, так? Ну, якби я спаяв, то я би не зміг його розбирати і показувати всякі штуки. Он, дивіться, бачите? Кожен кубік містить собі 5 на 10, ну, типа, 5 на 10 пікселів. Фактично, ну, там, типа, не зовсім піксель, ну, піксель. Кожен піксель – це окремий, ну, типу, окремий сигнал. Угу. Окрема лампочка. Так, да, окрема лампочка, так. Да. І фактично лампочку треба запалити, подавши їй один або нолі. Угу. Якщо ми, ну, типу, виключить і включить, будь ласка. Бачите, тут не всі лампочки горять. Угу. Да, тобто є підсвітка, але з тих кубиків, там, де буквочки, да, там горять тільки певна кількість лампочок. Туди підведена, ну, типу, певна кількість одиничок і все решта нолітів. Але, ну, типу, бачите, через той дисплей такі великі, бо там іде кожна буква, це фактично, там є поняття шрифта, я буду це зараз розказувати. Є окремий контролер. Потім є окремий контролер над контролером. Да, тобто, уявляєте, і цифровий сигнал, він просто ти сюди висилаєш таку-то цифру. Ця цифра, ну, сприймається певний набір цифр, вона розбивається на інші, знову відсилається, знову на менші, знову відсилається, і відтоді ми маємо, типу, одиничка або нолі в кінці. Ось. То в калькуляторі тобі просто це самому все треба робити. Mm-hmm. Зрозуміло. Ну, PyBoard якраз пінів тобі хватить, щоб запалити кожну лампочку на екрані з-під калькулятора. То ти сам шрифт робив? Ні, шрифти вшиті сюди всередину.
Я просто, ну, типу, зараз покажу, як я зрозумів, ну, типу, як я до них достукаюсь. А тепер дивіться. Тепер саме інтересна штука. Пам'ятаєте, я казав, що щоб в цифровому цифровий сигнал відіслати, ми генеруємо фактично двійковій чи системі числення число, і ми це число відправляємо на туди, куди нам треба, і воно оброблюється. Тут є поняття адрес, да? Тобто це офіційна документація для цієї LCD-шки. Я не знаю, скільки років вона не оновлювалася. 2005. Ну, не так вже і багато. В 2005 році, ну, 12 років стабільності. Вот. Тут розказуються штуки, а оце адресація. Тобто, фактично, от нам треба, наприклад, почистити клірнути дисплей. Це значить, нам треба послати отаке число на LCD-шку. Як це відбувається? Ми просто, ну, це число в 16-ковій системі, це буде одиничка. Ну, просто так, ну, типу, як і в будь-якій системі. От, ось воно в мене тут. Одиничка. От. І в мене такий метод LCD-byte, який фактично оце 16-кове число розбиває в двійковій системі числення на одинички і ноліки і відправляє на цей. Відправляє на LCD-шку. Як це відбувається? Ось тут у нас є 4 піни. От. Є ще така штука, до речі, тут є 8 пінів контрольних, але LCD-шка може працювати в режимі 4 біта. Це означає, що я верхні біти відправляю окремо, нижні окремо. Я економлю так цей, економлю кількість пінів. Що, що? По черзі? Так, по черзі. Я зараз в коді я показую, висилаю вище, а потім нижче. Ну, і що я роблю? Я просто з цих 4 пінів перших 3 відправляю нолік, а останні одиничку. От. Фактично я створюю отаке число. Отаке число. Я його відправляю. Нафіга нам треба знати математику? І що я вам пам'ятаєте, казав про кон'юнцію. От, у нас є, наприклад, отаке от число. Є наші біти, в нашому випадку це 0,1. Ну, давайте ми нижчі біти поговоримо. 0,1. Що таке кон'юнція? От візьміть, ну, типу, я отут буду відразу писати. Візьміть собі для прикладу, що в нас є 8-бітне число. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. Як нам самим простим способом визначити, на які піни відправляти ноліки чи одинички? Дуже просто, ми будемо використовувати логічне і. Логічне і – це коли результатом операції логічного і є одиничка тільки в випадку, якщо обидва операнти одинички. Тобто, я перевіряю, чи мені треба відіслати на перший біт, на перший пін інформацію. Я роблю логічне і ось тут. Результатом отримую 0. Ось як тут. Я кажу, якщо логічне і дорівнює, ну, типу, операнду, якщо ось, ну, типу, якщо біт на логічне і з одиничкою рівня одинички, це значить, що мені треба сюди відправляти меседж. От. Якщо, наприклад, перевіряємо на другий порт, ой, ось так. Ну, типу, 2 в 16-кові, це в двійкові буде ось так. От. Знову ж таки, перевіряємо логічне і, результатом буде ось така операція, тому що тільки ось тут нас однички співпали. Тут буде true, значить на п'ятий порт ми відправляємо сигнал. Да? І ми відправили всім сигнали. Далі. В кожному цьому, в всіх девайсах є структура сигналу. Да, тобто вам тут показується, що якщо ви хочете зробити якусь операцію, ну нам треба 4-бітний інтерфейс, то зробити якусь операцію, ми відправляємо, чекаємо, тобто в нас є поняття типу почекати, і потім знову відправляємо, знову чекаємо, знову відправляємо. Тобто якщо є безперервний сигнал, це означає, що він продовжує зчитувати до якогось певного буферу. А далі є поняття пульс, це, ну, типу, якісь довжина затримки. Тобто ми відправили верхні біти, нижні біти, почекали. Якісь інтернал операції пішли, почекали. От, і пішли, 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 пішли. От, тут відбувається так само. Я відправив верхні біти, почекав, відправив нижні біти, почекав, перестав щось відправляти. Ну, тобто в мене є universal delay, ну, який, ну, типу, завжди робить те, що мені треба. І почекав. Залежність, ну, саме головне, це у нас є оцей action. Action pin, ну, типу, action – це щось зробити з піном. Хай означає послати. Ну, це типа в цифровому зв'язку. Хай це типа одиничка, максимальний вольтаж, нолік це нолік. Все. Ну, типу, лов це нолік. От. І от, власне, так і це все відбувається.
Оці всі операції, оці всі адреси, вони всі можна знайти ось тут. Тобто у всіх всі контролери, всі датчики мають таку інформацію, мають цю адресацію. Якщо у вас немає цієї адресації і, не дай Бог, не знайшлось людина, яка написала драйвер для цього датчика. Ти сам писав? Так, я оцей датчик, оцей драйвер писав сам повністю. Тобто я заходжу сюди, мені треба. Ага. В мене є поняття відіслати шрифт. Але є, взагалі для цього MicroPython такі драйвера. Є, багато. Ну просто ці LCD-шці, вона тільки в мене, навірно, років 8. Вона, в принципі, вже outdated фігня і, типу, ну, зараз вже кольорові LCD-шки є. Ну і що там у нас виходить? 64 на 64 і там отаких, типу, натикано пікселів. От, і можна всі три кольори давати. Ну, тобто, сапортити цю фігню нема сенсу. Але я навмисно її вибрав, тому що, ну, типу, я хотів просто з нею погратися, щось виводить на дисплей. Потім я поняв, що нема драйвера, і я поняв, що, ну, типу, я можу написати свій драйвер і показати, як це все відбувається. Тобто, от, наприклад, заходимо сюди, дивимося, оце вся адресація. Щоб клірнути дисплей, нам треба послати одиничку. Щоб відправити курсор додому, нам треба послати одиничку. Зірочка означає, що ми на цей біт не зважаємо. Ну, типу, пофігу. Anything. Ну, от. А далі починаються інтересні штуки. Entry set mode. От. Це ми визначаємо, в яку сторону буде рухатися курсор, визначаємо якісь, типу, ну, такі логічні операції. Наступне – display on-off control. Тобто, якщо я зараз поміняю тут код, в мене тут що? 0 є, да? 0 це 0, це мені не треба. Ось тут 0 є. Да? Тобто я перевів оці ноліки і одинички в 16-кову систему. От в мене тут display off, я вибрав. 1, де? Де це в нас що? Де це в нас display on чи display off? Значить тут буде одиничка, мені треба включити display. Правильно? Правильно. Ці, все, це курсор. Курсор виключений, включений. Одиничка, включений. Б, blink. Да? Тобто blink це... Ну, типа, чи воно буде мигати, чи не буде. У мене тут стоїть, ну, типа, єшка нолік. Якщо я тут поставлю F-ку, от я зараз попробую лайв-демо зробити. Так, тут дисплей видно. Народ? Мабуть, усі вже вирішились. Дякую. Ну, значить, вам тільки розказую. Для палець такого драйвера. По ремонту дивитися, це складно. Ні, є люди. Так. Але не слухаю. Може, мікрофон не робить? Ні, все работает на самом деле. Просто все ждут, когда кто-то другой скажет. А, я понял. Так. Зараз в мене трошки я підвіз. Так, давайте я не буду мучити свою пайборду. Для лінуксів, якщо вам треба підключити, ну, типу, якщо з вас реально хтось захоче гратися з пайбордом, ну, типу, скрін, о, в мене є сервомоторчик, можу, ну, толку, це просто одиничку послати. Там є така штука, що скрін, ну, коли ви захочете підконектитись і моніторити по порту якийсь девайс, то у вас PyBoard по дефолту не буде працювати, бо в сучасних лінуксах воно трошки закрито, то там треба буде один конфіг дописати. Там, ну, коротше, напишіть мені, якщо хтось буде займатися, у когось будуть проблеми, то можете мені написати. Я вже десь догрузився. Давайте я. Давайте ми main pile трошки осушимо. Вот. Ми поміняли код, ми типу його трошки. Вже я, коротше, десь її нашамани. О, є. Так, а я тут не поміняв код.
Тобто ми заходимо сюди, ми заходимо в LPy, ми міняємо. А, sorry. Ось тут, там де в мене курсор on-off, я для зручності пододавав відразу бінарні ці, додаємо F-ку. Тобто фактично ми збільшуємо ще на одиничку. Unmounting. Потримайте так, щоб було видно це. Зараз. Давайте я ще простіше зроблю, я заберу цю анімацію. О, ми не так зробимо. Я зроблю простіше. Ми заходимо сюди, я пишу import from... Потримайте хтось камеру на екран, щоб було видно. From L import H. А тепер сюди. Сюди. Оператор. Все, я просто розсипну. Ну, тобто, і ми поміняли курсор. Ми фактично відіслали зовсім, ну, типу, інший сигнал на цей, на LCD-шку, і вона поміняла параметри. Якщо я зараз поміняю на, ну, на іншу адресу, ну, я вже не буду того робити. Поміняю на іншу адресу, і ось тут буде в мене на не це, а щось інше, я можу відключити дисплей, тобто я можу повністю контролювати все, що мені треба. Ну, от. Ну, типу, от такі маленькі штуки. Саме інтересне ось тут. Є дисплеї або розширення до дисплеїв, які дозволяють ще на екранчику якісь певні дані, ну, типу, якісь контроли, типу, кнопки і тому подібне. Плюс дисплей може повертати певні дані в залежності від певних обставин, наприклад, повертати current position або ще там щось, я можу це зчитувати. Ось, то є перших два операційних біти, які відсилаються на... Зараз покажу. Ось. Тут є ось такі RS, RS і E. Да, RS і E – це ці два піни приймають перших два операційних біти. Ось цей і ось цей. Да, якщо ми відсилаємо на RS-ку одиничку спочатку, а потім на всі інші піни, інші дані, це означає, що я зараз буду вводити всі, всі інструкції, які я зараз відсилаю на LCD-шку, це означає, що я відсилаю букви. Я беру звичайні ASCII-коди, перевожу їх в ORT-формат. От, там теж, блін, от, ну, тут є поняття, от бачите, он шрифти. Да? І от в кожного шрифта теж є, ну, типу, двійкова система. Навіть в цього, в... ну, це трошки не той шрифт, це 5 на 7 шрифт, звичайний шрифт там, той, що 5 на 10, там звичайна двійкова система, звичайний цей ASCII код. І можна знайти, я десь навіть знаходив ці адресації і вводив кастомні символи. Ну, типу, яких там... На клавіатурі немає, але я, знаючи код, можу, ну, типу, ввести, ну, от, просто знаючи конкретну адресу, я відсилав конкретні біти і отримував конкретний символ. От. Тильду він не знає, я перевіряю, він тильду перетворює на стрілочку вправо. От. Ну, всі конфігурації, все є. Власне, ну, власне, це все. Я от так зроблю. Власне, отака вона романтика IoT, ти сидиш з калькулятором, переводиш двійкову систему, робиш якісь, блін, калькуляції, яку тобі, як тобі адресу з десяткової перевести в 16-кову, ти починаєш оце, блін, тут щось підпаювати, тут щось підкручувати, ти, ну, типу, і пішло-поїхало, пішло-поїхало. Щось не працює, то, блін. Поки дійдеш до мультиварки з цим... Ні, ну там, блін, да. Я думаю, що на ранніх стадіях не варто розраховувати на мультиварку цього. Я хотів показати ще один екземпл, а мені до цього часу не доїхали. Я хотів Wi-Fi модуль сюди, але мені до цього часу вони не проїхали. Бо я замовив. Я замовив собі такий самий PyBoard, але з цим. Ні, там нема з Wi-Fi, я замовив собі не для пайки, а для конструктора, ну, типу, з такими от штуками. От. Ну, типу, з зовнішніми пінами. От. І воно ще мені не прийшло. І, типу, я трошки оце мучився з тими, ну, типу, оці штуки пробував крутануть. Ну, там теж, насправді, на щастя, для цього Wi-Fi модуля вже все написано, і єдине, що треба, просто підключити і заюзати лібу, яка вже є. Ну, і все, що треба, ну, типу, для майбутнього, для вас, що треба буде робити, якщо ви хочете з цим гратися, ви просто шукаєте драйвер, підключаєте PyBoard по USB до компа, кидаєте цей файлік туди, main.py редагуєте, і все. І ви можете, ну, знову ж таки, перезапустили живлення, і вас уже, ну, main.py запуститься, і він буде працювати. Ну,
Його можна підключати до Вінди, він буде працювати з Віндою, але там всередині є на борту INFile, який треба дати, ну, типу, як драйвер. Тобто, фактично, він теж ці всі, типу, адресацію і містить собі всю інформацію для драйвера, для Вінди. От, і цей. І все, і ви вже можете з ним працювати, з PyBoard, навіть з Вінди. З MacOS і з Linux там все просто. У мене все. От такий він, MicroPython, і PyBoard, і не інтернет речі. Є якісь запитання у вас? У мене є. Питання. Чого ти захаркодив пропорції? Які пропорції? Пропорції, там, типу, з курсором, з дисплеєм. Так простіше. Це опенсорсний драйвер? В смислі драйвер? Ну, то, що ти написав для дисплею. Я ще не визначився з ліцензією. Ні, він опенсорсний насправді. Ну, як варіант, можна сюди пододавати кнопки. Да, от такі от. І кожна кнопка буде керувати, там, наприклад, включіть блінкання курсора чи не включіть. І ти відсилаєш просто адресу «включи мені блінкання курсора». Пропоную туди контрибути. Там вже не цього. Ну, шутка хороша, але ні. Колись були. Так, типу, ці органайзер, типу, чик-чик-чик, дисплейчик є, все можна зробити. От. Так що, ну, типу, насправді все просто. Ну, типу, дуже тут просто треба зрозуміти, перейти оцей поріг розуміння, що все, що ти відсилаєш, це адреса. Це, типу, набір ноліків і одиничок. І які в ітогі це просто одиничка або нолі. Ти моторчиками шевелив? Так. Да. Ні, сьогодні ні. Ну, можеш шевельнути, якщо дуже хочеться. Дуже странно звучить. У мене є з цього, з Xbox. Ну, я, типу, я вже офлайн демку покажу. Ну, типу, там насправді... Руку туди приліпить. Так, це йде не в то русло. Ні, ні, покажи ще раз жест, який ти показував. Просто не в то русло. От, ну, це все. Всім дякую, якщо питань ніяких немає. І всі ждуть, поки хтось інший скаже. Дякую тобі за презентацію. Ну, сподіваюся, ти не проти, якщо хлопці будуть звертатися до тебе в офлайні, з запитаннями, якщо там будуть. Та я не проти. Чути? Чути. Ой, сорі, а чи можемо ми юзати січні ліби, які написані для Arduino, тобто для того самого, для сервомотора, для того самого LCD, з MicroPython? З MicroPython можете... Но не на не на бордах, які, ну, типу, не мають. Ну, знову ж таки, січні ліби, вони вимагають раннера. І якщо немає операційної системи, яка супортить іменно, ну, типу, цей екзекюшн, то у вас нічого не вийде. MicroPython не написаний на сі. Ну, типу, він там, типу, свої нюанси, там я не пам'ятаю, треба дивитися. Ну, там, типу, дуже багато нюансів. Тобто, може спрацювати, може ні, і це все насправді залежить від борди, на який ви запускаєте. Дякую. На Raspberry Pi запрацюю. На Arduino ви не запустите MicroPython. На PyBoard не запрацює, тому що там ви не зможете, ну, типу, у вас там є inline assembler. От. І це все, що у вас є. Ну, типу, сі ви, ну, типу, асемблерні інструкції ви зможете там виконувати. Сішні ліби запускати really DAO. А можна напряму типу, писати асемблерний код в Python? Не зовсім, не можна. Ну, типу, там є можливість писати деякі, знову ж таки, інструкції, і доступ до цього є, і ви можете навіть парсити. Ну, от. Ну, там, типу, я ще сам з тим не грався, але я дивився, що через MicroPython там можна з регістрами бавитися. От. Чи можна інвокати функції, я не бачив. Ну, насправді додаєш стеки, протоколуєш. От. Але я, ну, типу, я знову ж таки не бачив, наскільки в нього є, до чого в нього є доступ. От. Того не скажу. Що ти казав, там є microSD-карточка? Да, microSD. Можна туди, типу, заливатися? Да. Ви навіть можете мікроSD-шкою керувати з Python. Ну, типу,
можете туди запихати дані. Можете там створювати від VFS-ку. Можете використовувати мікроSD-шку як модульну систему. Наприклад, написали MicroPython, який динамічно шариться по мікроSD-шці і шукає там файли. Поміняли мікроSD-шку з іншими файлами, назвали так само, класи назвали так само, ну, типу, вийняли мікроSD-шку, всунули мікроSD-шку, перезапустили. Тут є дві кнопки Soft і Hard Reset. Ну, ви поняли, що вони роблять. Hard Reset збиває все на цей, на ноль. Тобто він, ну, типу, все, що є на мікроSD-шці, на цьому, на рамці, всередині, в ромці і на флешці внутрішній. От, він витирає, зводить до 4 файлів. BootPy – це бутлодер, через який ви можете міняти, апдейтити прошивку, тобто фактично апдейтити MicroPython на PyBoard. MainPy, який запускається, який порожній по дефолту. InFайл з драйверами для Вінди і readme-файл, в якому все написано. Це 4 файли, які ресетяться. Soft Reset просто типу, збиває внутрішній луп. Ну, типу, внутрішню пам'ять клірить. Все. Окей, все, тоді всім дякую, всім па-па. Можете до мене звертатися на будь-яку тему, related до Python. Якщо є якісь питання по бордам, по цьому, я там в водніку, ну, в українському, в Рівненському університеті викладаю, буду викладати IoT для студіків. Ну, от, в мене є багато бордів, в мене є два Raspberry, один Orange Pi, і три артуїнки, один пайборд і ще два пайборда в польоті. Ну, типу, з таких проєктів великих, які можна написати, ми з дружбаном написали свій Лазертех. Кого? Лазертех. Пушку. Але в нас вона крута була. Ну, типу, знову ж таки, якщо ви шарите в математиці в цьому, ви можете кодувати самі сигнал. Ну, там вже треба знати і статистику, і ймовірності. От. Але ми робили, типу, щоб можна було на деревах лишати аптечки. Кожна аптечка ну, типу, відсилає якийсь певний сигнал. І ви підходите до цього, до дерева, де лежить ця аптечка, взяли аптечку, приклали до пушки. Пушка считала код. Ну, другий раз аптечку ви вже не використаєте. Пушка считала код, там може бути аптечка, патрони, якісь там, ну, типу, всякі такі плюшки. От, і реально можна було такі всякі штуки робити. Ну, типу, і це все на базі одної ардуїнки, де мені портів не хватало взагалі дуже сильно, але знову ж таки і 20-шками викручувалися, і маленькими контролерами. Ну, ми просто туди відсилали один набір даних, який потім розкладався на менше. Ну, сюди кодували через 4, який потім роздавав на 8. Ну, щоб ви розуміли, ця система, що я вам тут показав, що 8-бітне число кодується в 2 числа по 4 біти, це насправді дуже часто цим контролери і займаються, да, додаткові. Тому що сама система може не вміти цього, тобто в неї на базі може не бути взагалі ніяких контролерів. Ну, от. І якщо нам треба, наприклад, ну, у нас є обмежена кількість виходів, або ми хочемо якось там вимахнутися і щось зробити, або об'єднати з чимось, що має 4 виходи, і ці 4 виходи треба перевести на 8, ми пишемо проміжну ланку, проміжний контролер, який, наприклад, звідси одне число, там 255, да, переводить в інше число і розсилає його на всі ті піни, які в нас є відкриті. Ну, от, є контролер там чуть ли не на 64 піни, і можна всі використовувати. От. Ну, таке от.